Представляємо вашій увазі кришталевий флакон для парфюмів Lux від Royal Buckingham. Характеристики. Матеріал – кришталь та позолота. Висота – 12,4 см. Об'єм – 75 мл. Серед клієнтів британської компанії Royal Buckingham є й королевська сім'я. Тому не дивно, що майстри цього бренду навіть звичайний флакон для парфумів перетворили на справжній витвір мистецтва. Це робить його ідеальним подарунком з онлайн-магазину Fama для себе або ваших друзів.